надважливе питання для України і для наших двосторонніх відносин і багатосторонніх – це запровадження безвізового режиму між Україною і Шенгенською зоною. І дякую за вашу підтримку. Хотів би зазначити, що всі технічні умови, не дивлячись на те, що їх є дуже багато і часто з'являються додаткові технічні умови щодо запровадження безвізового режиму, український уряд виконує. І переконаний в тому, що в країнах-членах Європейського Союзу є політична єдність щодо необхідності надання Україні безвізового режиму. Я, пане прем'єр-міністр, дуже дякую вам за ті поради, які ви дали при проведенні реформ і про необхідність утримання політичної єдності серед всіх політичних сил. Буду дуже цінувати, якщо ви будете мати можливість зустрітися з представниками українських політичних сил, розповісти про те, як важко проходили реформи в вашій країні, але як ваші політичні сили були об'єднані навколо реформ. Сподіваюся, що таке ваше звернення допоможе українському народу в нашому прагненні до змін, а українським політичним силам до того, щоб усвідомлення, що відповідальність за долю країни лежить на всіх політиках країни.